продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко. В цій годині будемо говорити про цікаву тему. Будемо аналізувати ситуацію навколо судів, навколо суддів. Будемо говорити про рішення, висновок, вірніше, Європейської комісії за демократію через право. Більше ми звикли до її, так би мовити, визначення Венеціанська комісія, де, власне, от щодо проєкту закону України про Конституційний суд України, який був розроблений Радою з питань судової реформи. Коли ж врешті ми отримаємо такий суд, якому всі б ми довіряли? І чи отримаємо ми такий суд, за яких умов? Оце це будемо обговорювати детально в нашій передачі. Володимир Пилипенко, представник України у Венеціанській комісії, депутат 6-7 скликань Верховної Ради України, адвокат, є гостем нашої студії. Пане Володимире, доброго вечора. Дякую, доброго вечора вам. Традиційно працюємо у прямому ефірі. Телефон продовжує працювати. 223-09-71. Будь ласка, як завжди, активно долучайтеся до нашої дискусії. Я трошки здалеку, да? Одна з ваших статей, недавніх, я б так навіть сказав би, має назву «Курс на невідомість. Куди дрейфує судова система України?» Так куди дрейфує? Маємо надію, що все-таки в кінці світло тунелю буде. Хочу звернути увагу на те, що ви звернули якраз увагу саме на останній висновок Венеційської комісії з приводу закону про Конституційний суд. Так. Я був серед експертів, які на минулому тижні в комісії якраз розглядали цей законопроект. І хочу звернути увагу, що за останні декілька років серед законопроектів, які українські подавались на аналіз до Європейської комісії за демократію через право, це чи не один із найкращих з точки зору відповідності його європейським стандартам законопроект. Про це, до речі, чітко записано і у висновку Венеційської комісії, що законопроект про Конституційний суд, який був предметом розгляду, він є досить великим кроком, який наближає Україну до європейських стандартів правосуддя. Можна детальніше про цей законопроект? Що ж там, які головні, так би мовити, лінії, якщо так? Я б поділив їх, скажімо так, на вузькопрофесійні, там, техніко-юридичні моменти. І ті, які були б, наприклад, цікаві кожному з тих, хто зараз дивиться. Давайте широкому загалу. Перше і найосновніше, я вважаю, що дуже великим позитивом є те, що фактично законопроект про Конституційний суд розкриває поняття подачі і розгляду конституційної скарги. Так. Як інституту, який був невідомий в Україні 26 років української незалежності, фактично ми не мали дієвого інструменту конституційного контролю за порушенням конституційних прав громадянина. І від сьогодні, коли зміни до Конституції в частині судоустрою набули чинності, там передбачена гарантія захисту порушення конституційних прав, звернення громадян, до речі, і юридичних осіб, із конституційною скаргою. Так. Тепер кожен громадянин, чи то юридична особа навіть, тобто безвідносно, має право у випадку, якщо вважає, що якщо суд загальної юрисдикції застосував по відношенню до спору закон, який не відповідає Конституції, чи частину, чи норму закону, який не відповідає Конституції, громадяни мають право і юридичні особи звернутися за захистом до Конституційного суду, щоб він здійснив конституційний контроль. І я знаю, що оцей законопроект, який фактично унормовує подачу скарги, розгляд цієї скарги судом, чекають сьогодні дуже багато громадян. Наведу приклад, ті ж самі чорнобильці. Так, у своїй громадській діяльності тісно співпрацюю із ветеранами Чорнобиля, із ліквідаторами, і я знаю, що вони навіть уже деякі конституційні скарги подали з приводу того, що суди загальної юрисдикції просто відмовляються застосовувати Конституцію як норми прямої дії. Так. Я думаю, що цей закон досить вдало, що саме сьогодні, коли громадяни чекають можливості звернення до Конституційного суду, я думаю, що досить вдало, що його включили в порядок денний. І я сподіваюся, що Верховна Рада все-таки займеться прийняттям безпосередньо цього закону, і ми зможемо нарешті сказати, що у нас, хоч і в обмеженому вигляді в Україні, але діє інститут конституційної скарги. Пане Володимире, до вас як до фахівця. З огляду на наші реалії, українські реалії, можна ж собі тільки припустити, деякі проблеми в нас є, в яких сферах, от ви тут чорнобильців згадали, там надто все непросто. То це, виходить, цими скаргами Конституційний суд, може бути завалений. Якщо так вже.
реалії, ви знаєте, якщо говорити реально, да, якщо є порушення Конституції, громадяни бачать, є адвокати, які будуть працювати, бачать, що є порушення, значить він повинен бути завал. А чому ми не маємо звертатися? З іншої сторони, поділ там Конституційного суду на певну структуру внутрішню, там на колегії, на сенат, який тепер буде, так, на велику палату, він буде встановлювати певні юридичні запобіжники для того, щоб на початку відсіювати, скажімо так, скарги, які подані там з недотриманням чи з порушенням процедури, які не відповідають закону по формі там чи змісту. Але я відчуваю, що суд буде завалений. І знаєте, що мене дивує? Наприклад, у цьому законопроєкті є одна така норма. Я надію, що вона нормою не стане, що це все-таки вона лишиться на стадії законопроєктно, так, яка передбачає, на моє глибоке переконання, нерівність одних громадян і інших. А саме, передбачається в законопроєкті, що громадяни за подачу конституційної скарги до суду, так, повинні будуть платити судовий збір. Ага. А скажіть, будь ласка, але да, в цьому законі зможе, не, напис... ні, не, так, не написано, так, що депутати, які мають право звернення до суду, платять конституційний збір. Не написано, що президент, який має право звернення до Конституційного суду, платить конституційний збір. Чим вони кращі від громадян? Ну, вони ж такі самі громадяни, які... але дивіться, ще яке так, питання. Верховна Рада приймає неконституційні закони, а потім ще бере з громадян гроші, щоб вони ці закони оскаржували. Ну, так, це, якось... це нонсенс. Я це проти цієї норми. Я буду просити і писати, щоб цю норму виключили з закону. Ну, по суті, зараз громадяни не мають права заплатити судовий збір в загальних справах. Там, він сьогодні мінімальний 540 гривень при пенсії там, 1100 гривень. Ну, то, очевидно, він буде більше, правда? Очевидно, що буде більший. І якщо 45 депутатів там, чи скільки підпишуть подання до Конституційного суду, користуються цим правом так, безкоштовно, то так, чому громадяни, яких безпосередньо ці закони неконституційні, порушують їхні права, повинні платити за це гроші? Може, це певний такий, знаєте, бар'єр свого роду. Я теж думаю, що 540, ну, уявімо, що це буде десь півтори, правда? Ну, гіпотетично, так. А ще комунальні платежі платити, кожен оце... А як же? Тому я вважаю, що цей бар'єр не потрібен. Не це так. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Тут новий закон йде, що любой гражданин може звернутися в Конституційний суд. Так. Такий вопрос. Ну, тут кое, що я, можна звертатися, вже доповідач об'яснив, але я не пойму. То, що стаття 22 Конституції нарушена нині, представителями нинішнього режиму, а це знають всі, хто в цьому розбирається. Угу. Вопрос в следующем. Чи можуть граждані, в связи з прийняттям цього закону, любі люди, угу, звернутися в Конституційний суд насчет цього нарушення і потребувати возміщення убитків, так як ото обично требують, моральних, матеріальних, угу, за всі роки правління нинішнього режиму? Цікаве запитання, звернутися, то звернутися. А сатисфакція, дійсно, в тому числі от, така, про яку говорив глядач, правда? Це завжди відбувається питанням відкритим. Так. Чи держава має можливість і він навіть має бажання відшкодувати громадянинам те, що об'єктивно спричинило порушення їхніх прав через чиї умисел там чиновників, чи через недбалість, необережність. Це просто питання завжди є відкрите. Прав, так, так. Да, але так, в даному випадку є так само механізм звернення до Європейського суду з прав людини, який безпосередньо, якщо буде розглядати подану заяву, якщо встановить, що держава як суб'єкт міжнародного права порушила Конвенцію Європейської з прав людини, то однозначно, що суд буде присуджувати і сатисфакцію, і певне відшкодування шкоди, завданої громадянину. А стосовно Конституційного суду, то хочу звернути увагу, що тут дійсно будь-який громадянин може звернутися, але після того, як він отримає негативне рішення суду загальної юрисдикції. Угу. От слухач щойно наголошував на статті 22, я так розумію, що це, певно, теж стосується тих же самих пенсій, які призначаються чорнобильцям, які посилаються сьогодні у судах на те, що суд загальної юрисдикції зобов'язаний застосувати статтю 22 Конституції, яка не передбачає звуження жодних прав і свобод. О, звичайно. Так, так, так. І в даному випадку, якщо рішення Конституційного суду по цій скарзі буде на користь громадянина, угу, то суд, там районний чи окружний, так, адміністративний, буде зобов'язаний переглянути свою справу і прийняти рішення відповідно до того, як напише Конституційний суд, як він каже. Угу. Тобто, якщо він застосував закон, який не відповідає Конституції, будь ласка, переглядай справу. 223-09-71, будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії. Часу все менше і менше, трошки далі йдемо. Багато чого ми про люстрацію говорили в цій студії. Так, і ну, тут і ваші оцінки, так, да, є
своєрідні, так би мовити, вони ваші. Ну от дивіться, не все так просто в цьому процесі. Люструвалося багато людей, які є професіоналами. Дехто, ну, з огляду на електронні декларації, не знаю, там, оці зобов'язання там розкривати ці всі свої статки, просто пішли ті ж такі судді, так? Не захотіли дочекатися до того моменту, поки, ну, більше про них будуть люди знати, ніж, можливо, ці судді хотіли б. Але ж приходять то люди, вибачте, звичайно, але зелені, просто зелені. Ну, от вони не знають, як робити роботу. Ну, коли, вибачте, заступник міністра 24 роки, я до того веду, що при всій повазі, да, до цієї дівчини, заступник міністра 24 роки, з досвідом роботи 10 років, це який досвід? Де це? Ну, це навіть виходить те, що вона навіть не може розібратися в тих документах, які вона заповнює, так розумію. І це вже очевидно, що людина просто не усвідомлює, яка відповідальність. Ні, ну те, що молодим є, у нас дорога, це добре. Так, звичайно. Але повинні завжди бути люди, які досвідчені, які поможуть, які передадуть досвід. А те, що ви правильно казали, хто буде передавати досвід? Навіть при тій ж реформі правоохоронної системи. Так. Вибачте, я теж поважаю, і повинна бути реформа правоохоронної системи. Так. І повинні бути нові поліцейські. І повинні вони, але вони повинні в когось вчитися. Ну не можна так зробити, щоб їм не було, щоб їм ніхто досвід не передавав. Ну це неправильно. Це призводить деколи навіть до тих же ж трагедій, яка відбулася нещодавно. Навіть і трагедія в Дніпрі, яка була. Тобто молодих необстріляних кидають в реальне важке, небезпечне життя, і нема тих професіоналів, які би біля них могли пояснити. Або хоч би порадити. Справді, і це в будь-якій справі, та навіть і в спорті. Ми ж знаємо, коли у футболі там змінювалось покоління, не було старих гравців, то молоді не могли, і команда там опускалася в турнірній таблиці. Це очевидні речі. Це очевидні речі. Щодо люстрації. Так. І тут ви правильно підмітили, і це вже очевидний факт, що дуже багато професіоналів було звільнено. Фактично, та люстрація, яку чекали люди, вона перетворилася на дерибан посад. І я про це говорив і буду говорити. І це об'єктивні речі. І я маю право про це говорити, бо ще в цьому скликанні я, будучи депутатом, голосував за закон про люстрацію. Але те, що з ним за місяць, коли він пішов на підпис, зробили, то це взагалі нонсенс. І це ще будуть потім розслідувати. Mm-hmm. Бо просто попередбачали посади, які треба було зайняти. І ми зараз маємо, що 11 справ у Європейському суді з прав людини вже 11 є. 11 справ. Так. Тому то справа. Тобто суд вже побачив, що є порушення конвенції, і він буде розглядати ці справи. Головний люстратор звільнилася, вона умила руки. А хто буде відповідати? От ви питаєте теж, і питав слухач, за сатисфакцію. І цим людям, якщо вони справи виграють, тобто будуть поновлені, то їм хтось буде платити сатисфакцію. Ну, це держава буде так само людина, да, яка була помічницею, да, пані Тетяни, і знову ж таки там теж... Чи 23 роки, да. По чинному закону така неможливо провести така про тема, люстрацію, яка відповідає європейським стандартам. Така тема. Це вже давно всі говорили. Давайте послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене взагалі два питання. Перше, як ви дивитесь на те, що легіонерів в нас дуже багато, щоб протирічить всьому, і Конституції, і обіцянкам перед виборами, і так далі, і зарплаті, і все остальне. Так. Прав рівності. Але іще таке дуже маленьке нібито, але... Питання про права людини. Так. У нас був суд, ми всі знаємо, який подавав, куди подавав Кличко, і відсудили у газу, що нам уже не 9,9 кубометрів на людину, а 4, там і 4. Уявіть, більше, чим удвічі. Так як ми з вами знаємо, що ми маємо право за 3 попередні кроки пред'явити претензії, тобто, щоб нам перерахували і повернули гроші, уявіть, тільки в Києві 3 мільйони, от, ущерб моральний, що вони нас обманювали, ну, так. Нам заборонили, коротше кажучи, нам ніхто не перерахував, я скоріше хочу. І скажіть, будь ласка, відносно прав людини, нам що, всім Києву йти в Європейський суд? І цей прем'єр взагалі може сидіти на своєму місці і розказувати про якісь більші наші права. Геноцид. Ми зрозуміли. Дякуємо. Давайте з другого про легіонерів трошки ми далі. Я, на жаль, не в курсі цього судового процесу, але те, що я зрозумів, якщо громадяни виграли суд, то рішення суду повинно бути виконане. І якщо київська влада має стосунок до виконання цього рішення, пряме її невиконання вже буде ще одним порушенням закону. І це настає кримінальна відповідальність. Це чітко передбачено кримінальним кодексом. Тобто, якщо громадяни виграли суд, якщо
необхідно перерахувати в сторону зменшення. Так, протягом цього строку позовної давності, трьохрічно, необхідно перерахувати. І відповідно, що ці платежі переплачені, їх, вони всі повинні бути перераховані. І сума наступних платежів зменшена на цей борг, який утворився фактично у підприємства перед громадянами. Тобто, ну, так, громадяни так кредитували. Так. Тому я ще раз хочу наголосити, правильно, що звернулись до суду. І це дуже розумно, бо люди завжди, знаєте, про щось говорять, що ми недовольні, але сидять на дивані. Я як адвокат, я завжди говорю, не можна, сидячи на дивані, захистити свої права. Треба йти до суду, треба добиватись свого. Міська влада, якщо винна, вона повинна свої зобов'язання виконати перед людьми. А якщо вона тут стала на захист, то вона повинна довести до кінця це все. Це так. Так. Щодо, ну, легіонери, варяги, як їх тільки я завжди говорив, і але вже погодьтесь, їх зараз результат просто менше. Їх немає, бо вони вже. Да, ну, їх вже є там Укрзалізниця, наприклад, якщо так брати, да? Але відходять ці люди, да? Дивіться, на міністерських посадах же фактично вже і не побачиш, правда? Ну, міністр охорони здоров'я, вони дехто виконувачка відходить, обов'язків, а дехто так втікає взагалі. Ага, тобто так, дехто втікає взагалі. Втікає. Дехто, ну, пані Деканоїдзе, вона, я вважаю, що втекла, не завершує реформу поліції. Вона кинула це все, що вона не доробила. І тепер хто буде відповідати, знову ж повторюю, за певні трагічні випадки. Але я ще тоді, коли і була така ейфорія від того, що зараз прийдуть іноземці. Ну, ми, українці, пам'ятаємо, в нас протягом нашої історії ми щось завжди любили шукати керівників, шукати лідерів, шукати царів за кордоном. Для чого нам це робити? Люди добрі, ми що, не самодостатні, ми не можемо самі щось для себе зробити. То, ну, для чого ж тоді нам українська держава, якщо нею будуть керувати іноземці? Це суперечить взагалі принципу будь-якого суверенітету. Ну, добре, а іноземці в якості радників, наприклад, це може бути? А дивлячись де? От, наприклад, повернемось до законопроекту про Конституційний суд. Так. Там в законопроекті передбачено, що можуть бути залучені радники іноземні. Так. Ну, вибачте, у нас великі вузи, і Могилянка, і Львівський вуз, і Київ, і Харків випускали і випускають таких спеціалістів, що у нас не потрібно нам, навіщо нам іноземці, радників. Ми ще самі можемо комусь порадити. Наша освіта і наша, я вважаю, що тут, отут не потрібні радники. Якщо проводиться якась реформа, де залучені там певні закордонні кошти, якщо вона йде по тій моделі, яка йде за кордоном, радники можуть бути. Я просто щодо радників, да, і особливо іноземців, зараз ми будемо слухати нашого глядача, в нас депутати з закордонних відряджень не вилазять, правда? От вони щось ж там, якийсь же досвід, ну я хочу в це щиро вірити, да, переймають за великим рахунком. От ми з вами тут згадували Європейський суд з прав людини. Ну, дійсно, ви знаєте той, ту місцевість, да? Рада Європи, тут через річечку Страсбург, Європейський парламент, да? А тут через річечку йде Європейський суд з прав людини. Місточок такий, тут суд, тут Рада Європи, тут парк, там далі Оранжері, там далі Пляс де Аль, є супермаркет такий, да, де можна зайти і купити все, що хочеш. То я ж сподіваюся, що вони скоріше там десь працюють, правда, ближче до європейських інститутів, ніж тут вони, маленька Франція, і всі це відкалу. Так я до чого веду? Я там теж Європи орієнтуюсь прекрасно в тому Страсбурзі. Але якщо ви вже їздите, то переймайте досвід і радьте тоді, ну тут на рівні або парламенту, не знаю, або в нас є депутати, які є радниками міністра. Так радьте міністрам тоді, ну, будучи отак от, використовуючи і український досвід, бо ви тут живете, і тот досвід, який ви берете, коли їздите за кордон. Навіщо нам за великим рахунком якісь люди, які українських реалій, ну, не настільки вони ж відчувають, правда? Вони ж не знають цих реалій, ну, за великим рахунком. Ну, правда? По-перше, вони не знають реалій, по-друге, ви знаєте, вони коли приїжджають сюди, тут, то я ось сьогодні їх від вас чув Саакашвілі. Ну, він тут каже, я був президентом в Грузії, я ще хочу бути президентом в Україні. Уже сказав таке? А потім він побуде і захоче в іншу країну. Ну, він як політичний мігрант, якийсь як легіонер, кого наймають за гроші, нам такі люди не потрібні. Mm-hmm. Я не хочу, щоб керував в моїй державі людина, яка мігрує по всьому світу і як кажуть, офіс-менеджер нанятий. Я проти цього. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. От ви знаєте, я слушаю там про радників, такі сякі, от це. Так. А у нас вирьо у власті сплошное. Начиная з 2001 года, там, 91 года. Сплошное вирьо. Так. Каждый президент, который приходит, считает это своей вотчиной, и что все, что у нас есть, это его личная собственность. И распоряжается ей по своему усмотрению, как делает сейчас Порошенко. Вот. Посмотрите на это Укргазвыдобывание, по которому они нам, вернее, тарифы, которые они нам на газ установили. Uh-huh. У президента, или кто он там, начальник этого Укргазвыдобывания, имеет 1,5 миллиона в месяц зарплату.
Это за счет кого? А теперь получается, что мы еще больше... Он имел это раньше, зарплату такую. А сейчас еще больше получается. Мы зрозуміли суть вашого питання. Там, пане Володимире, в нього десь 354 тисячі. А це не тільки якщо, в нього. Якщо голими взяти, да, такими. А потім там надбавка, там ще якісь додаткові. Ну, я не знаю, настільки детально той матеріал, але мільйон десь в нього там по колу, як кажуть, місяць виходить. Ну, от виходить та людина, да, з мільйоном в кишені за місяць... І дивиться на ці тарифи, там, на цих людей, на оцих, які ходять там, дайте, дайте, хлопчик, допоможи мені там на їжу, а я ж стикаюсь тут, як на роботу йду, десятками разів. Ну от як ця людина взагалі може, не те, щоб зрозуміти, а хоч бодай собі в голову взяти, що в людей така проблема, що їм немає чого там поїсти. Да, ні, вони не співвідносяться. Як ми будемо говорити про те, що на Укрпошті керівництво там получає так само там по 200 чи скільки тисяч гривень зарплати, враховуючи те, що поштарі, які безпосередньо... 2,5 Так, і це в місті, а в селі це взагалі ще менше. Так. І вони ходять в сніг, в дощ і розносять пошту, і пенсії розносять. І бояться розносити. Як це співвідноситься? Або ж то ж керівництво Ощадного банку. Пам'ятаєте, нещодавно сказали, що будуть з громадян за всі комунальні платежі, які йдуть через Ощадбанк, брати ще додатково, заробляти на них там по одній чи по 3 гривні, маючи зарплату в керівництво 200 тисяч гривень. Це те ж саме, ну, ситий голодного, не розумію. Ні, ну кажуть так, що менеджери там такого великого, да, на штибу високого професіоналізму, такі менеджери, вони мають там багато заробляти. Так, долар, мають, долар би не ріс, отак не скакав би. Угу. Ні, ну, вони мають багато менеджер. Заробляти, але ж і люди мають теж не животіти. Ні, має бути, вибачте, правда? Має бути рівноцінне співвідношення. Абсолютно. Має бути рівноцінне Якщо воно не рівноцінне, тобто якщо не заробляє ніхто, а дехто заробляє дуже багато, ніякого співвідношення, ні про яку правову державу, ні про яке верховенство права говорити неможливо. Послухаємо глядача, дуже мало часу в нас до закінчення. Прошу, будь ласка. Алло, добрий день. Добрий вечір. Хотів уточнити по заявленню предыдущей женщины, отказ со стороны установил Кучма, это было не менее 10% со всего. А по поводу вот ваших разговоров должны быть отношения. Нет, должен быть закон. Все дело в том, что газ принадлежит народу Украины по Конституции. Угу. И если газ называется товаром, то, простите, а золото как называется, а нефть. Я считаю, что это прямая антиконституционная и прямая антигосударственная деятельность господина Гройсмана. И когда у нас появится прокуратура, а не стадо олигофренов, что там сидят и непонятно чем занимаются, тогда Гройсмана будут судить по двум вашим преступлениям, а там обязательно конфискация имущества. Я думаю, что Порошенко, как гарант Конституции, от этой прямой антиконституционной уже никуда не уйдет. Наворовал он много, будет что конфискация. Шановні, ну давайте, ми ж тут не слідство, все ж таки там на... Є ж органи, які мають це все довести. То це все, те, що обурення людей, це... Те, що так, я ж не перериваю. Пане Володимире, я ж не перериваю, бачите, так. Я даю людині можливість висловитися. Як би резонансно вона б не висловлювалася. Але, ну, такі речі мають бути так само в правовий спосіб якось доведено. Да? От коли говорять там злочинець, там крадій, то я тут можу все, що завгодно, про кого завгодно зараз тут сказати. Ну, я собі не дозволю, бо я поважаю цей ефір, да? Є слідство, є органи, які мають це все довести, правда? Ну, якщо людина абсолютно мільярдер, правда. Це ж не обов'язково, вона крадій, правда? Вона може бізнесмен колишній, а зараз політик. Ну, чому люди так говорять? Тому що, в принципі, вони ж то законослухняні, вони виконують, ну, Конституцію. Так. Вони платять податки, угу. Вони відправляють своїх чоловіків, синів на мобілізацію, якщо вони для того, для захисту нашої держави. А держава, яка влада, яка повинна теж виконувати з іншої сторони Конституцію, як суспільний договір, ну, щось вона цього не виконує. Угу. Вона порушує ту ж саму 22 статтю, про яку говорили сьогодні в нас в ефірі. І люди розуміють, що якщо вам, ну, якщо генеральний прокурор, там десь на засіданні комітету адвоката обізвав, вибачте, суку, неправославно, я не хочу повторювати навіть, то це сигнал кожному прокурору, що так можна говорити до адвоката. Якщо шеф так говорить, то чому ми не можемо так говорити? І правильно, що не сказала слухачка, назвавши, хто там нереформовану прокуратуру, хто вони є. Бо вони, якщо бачать, що так говорить їхній начальник, так чому нам так не можна по містечках, по районних центрах, по селах до людей ставитися? Тобто має бути, якщо хтось виконує, він повинен вимагати. А чому так відбулося, на вашу думку, що в нас зараз ні верховенство права, за великим рахунком, ні верховенство закону? Бо закон тож, він же один для всіх, правда? А виходить, що він в нас не один для всіх, да? Комусь закон, а комусь... На? На жаль, дуже низький, а право низький, тут взагалі... низький рівень політичної культури. Угу. У нас. У нас дуже низький рівень політичної культури, відповідно, що він впливає на суспільство і... Теж можемо констатувати, що і рівень правової культури, зокрема обізнаності громадян,
і з тими своїми правами, і способом захисту своїх прав, він теж є невеликий. Так. Тобто ми краще, знову ж таки, я повторюю, як я говорив, будемо сидіти на дивані і будемо от, возмущатися, як по-російськи. Так. А необхідно йти і відстоювати свої права. Необхідно відстоювати свої права в законний спосіб. І вимагати, отримати, намагатися поставити все в законні рамки. Якщо ми бачимо, що хтось не виконує закон, ми повинні добиватися того, щоб цей закон був виконаний. Якщо не в Україні, йти до Європейського суду. І цим наші громадяни користаються. Ми фактично там одні з лідерів в Європейському суді з прав людини за кількістю заяв, за кількістю поданих поданих скарг. Тобто це означає, що хай Європа тоді ставить Україну як учасницю міжнародного договору по конвенції захисту прав людини на місце і зобов'язує Україну дотримуватися міжнародних зобов'язань і дотримуватися законів і конституції перед своїми громадянами. Ну якщо перед цими ілюстрованими чиновниками, там які от звертаються до Європейського суду з прав людини, буде рішення Європейського суду позитивне. Тепер як ця ситуація буде виглядати? Їх мають поновити на посаді, компенсувати збитки. А це ж серйозні кошти, наскільки я знаю. Ви правильно кажете. А повернути на посаду, а там вже хтось цю посаду обіймає і доволі непогано себе на цій посаді, очевидно ж, почуває, правда? Як це все буде виглядати на практиці? Так, як це може виглядати? Як ви говорите, я знаєте, що переживає багато громадян, що серед цієї маси поновлених, якщо вона буде, будуть і дійсно ті корупціонери, кого слід було звільнити. І дійсно, вони теж будуть мати такі самі права поновитися, бо звільняли і тих, і інших по одному закону. Що буде в рішенні Європейського суду, якщо воно буде? Крім того, що питання про компенсацію грошову, які будуть з бюджету, з наших податків платитися. Крім того, що поновлення на посаді, обов'язково буде зазначено в рішенні Європейського суду до держави, що необхідно змінити в законі. І тут вже ті псевдоілюстратори, ідеологи ілюстрації, які говорять, що закон правильний і європейський, вони вже не дінуться нікуди. Бо Венеційська комісія давала рекомендації. Європейський суд з прав людини буде давати зобов'язання, які держава, як учасник відповідно міжнародного договору, повинна була буде виконувати. І тоді чорне стане чорним, а не білим, як сьогодні про це говорять там ті, хто захищає оцей провальний і зрадницький процес люстрації, який фактично провалили. Ну, після оцих, я не знаю, там людина пішла, в неї там інші плани з'явилися, чи демарші, да як завгодно я читав визначення, да? От як, на вашу думку, взагалі дієвість цього департаменту з питань люстрації, да, при Мін'юсті, як вона зараз виглядає? Він щось зараз робить взагалі, цей департамент? Я думаю, що цей департамент повинен бути збережений в тому вигляді, який він є. Так. І коли будуть рішення Європейського суду, ми почнемо шукати тих осіб, які, як вони говорили, 98% виконали, ілюстрували 98% громадян. Так. Не треба поки що нікого звільняти. Відповідати прийдеться. Прийдеться відповідати перед тими людьми, які перше будуть поновлені, і перед платниками податків, які будуть зобов'язані платити компенсацію. В тому числі, можливо, і серед тих людей, хто буде поновлений, можливо, там хтось і буде, який підлягав дійсно люстрації, бо був корупціонером. Тобто, за цим департаментом треба зараз дивитися, щоб вони на літаки не полетіли за межі держави. І десь, як інші, як кажуть, ці грузинські легіонери поїхали розказ, досвід передавати свій. Десь там в Америці каву п'ють, так? І треба держати, і будуть приїхали сюди, нічого не зробили, не відзвітували. Ну, мені як громадян, я чому ніби посади повіддавали, да, я чому ніби так теж експресивно на це реагую? Тому що, ну, це моя країна, да, я громадянин цієї держави. Люди були, обіймали посади міністрів, десь потім поїхали, десь там у Франції п'ють каву, а де звіт? А розкажіть, що ви зробили? Ну той же ж міністр економіки. От я не знаю, що він зробив. А люди, які займали там по тому закону посади керівників департаментів, відділів, яких позвільняли, бо це було цікаво, бо це була податкова, чи це була митниця, і це от люстрували терміново всіх. Зараз вони поновляться. Зараз вони поновляться. А хто буде відповідати? Знову, у нас фактично в державі є відповідальність громадянина, а відповідальності влади немає. Дуже мало часу, фактично я не маю, але є глядач. Прошу, будь ласка, максимально лаконічно ваше запитання. Прошу. Добрий вечір. Добрий вечір. Григорій, Житомирщина. Прошу, пане Григорій. Шановний товариш Пилипенко, скажіть, пожалуйста, я уважно наблюдаю за виступами по телебаченню, всі гарно навчились говорити. Так, мені 70. Скажіть, пожалуйста, ви вірите в те, що в нас є такі люди, які можуть чесно, добросовісно управляти державою? Одне. І скажіть, пожалуйста, і дивлячись на цей партак, скажіть, пожалуйста, ви вірите в те, що в нас держава спостається чи ні? Прилежає руку до серця. Дякуємо. Дуже-дуже коротко, пане Володимире. Прошу, будь ласка. Я все-таки вірю. Я дуже поважаю з поваги і цей пан, який
запитував. Він мав так право запитувати. Так, я вважаю все-таки, що він і наше покоління, яке лишається тут, в Україні, яке молоді, які не виїжджають за кордон, які лишаються в Україні, які поступають в українські вузи. Я думаю, що це ті люди, які виховані, народжені вже в незалежній Україні, вони щось здатні змінити. Я вірю все-таки, що я, можливо, ще оптиміст, я переконаний, що в Україні є такі люди. Дякую, пане Володимире, за участь в нашій передачі. Дякую за активність, за увагу всім нашим глядачам. Володимир Пилипенко, представник України у Венеційській комісії, депутат 6-7 скликань Верховної Ради України, адвокат, був нашим гостем. Зараз ми робимо паузу, після того ми повертаємося. І увага, о 22:30 ми продовжимо нашу програму. Тож, будь ласка, не перемикайте телеканал, не засніть, не підіть кудись там прогулятися. О 22:30 чекаємо вас в цій студії, будемо продовжувати наш ефір. Будьте з нами.